Поліцейські підозрюють 58-річного жителя села Кути Саранчуківської громади у вбивстві брата. 74-річний норвежець П'єр Арне вже півроку працює у тернопільському волонтерському штабі. Тернополянка Оксана Чмеленко зберігає історію родини у столітній бабусиній хаті. Поліцейські підозрюють 58-річного жителя села Кути Саранчуківської громади у вбивстві брата. Про це повідомила слідча Ірина Павловська. За її словами, підозрюваний був у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські з'ясували, що він побив молодшого брата та ліг спати. Це сталося 9 серпня. На місце події виїхала слідчо-оперативна група у складі працівників поліції Бережанського відділу поліції та головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Поліцейські встановили, що між двома родичами виник побутовий конфлікт. Вбитому було 55 років. Він мав інвалідність, каже Ірина Павловська. За даним фактом, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статтею 115 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає ув'язнення від 7 до 15 років. Тіло відправили на розтин. За його результатами приймуть рішення про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу, розповіла Ірина Павловська. Підозрюваний зараз в ізоляторі тимчасового тримання, тому ситуацію не коментує. П'єр Арне працює у волонтерському штабі. Разом з волонтерками Ніною Стець та Майєю Черник сортує ящики з гуманітарною допомогою. Чоловік розповідає, йому 74 роки. До Тернополя приїхав, щоб допомогти місцевим волонтерам та Збройним силам України. Я не можу перебувати на лінії фронту, брати активну участь у військових операціях. Подивіться навкруги. Все це потрібно робити, тому що в країні дійсно твориться жах. Все, що не робиться, тільки заради перемоги і допомоги людям. Я відчуваю, наскільки людям це складно, і це якраз доказ того, що цю роботу потрібно робити. До волонтерського штабу П'єр Арне прийшов півроку тому, розповідає Майя Черник. Він прийшов до нас, запропонував свої послуги. Звичайно, ми всі були здивовані. Найперше, це мовний бар'єр. Він розмовляє англійською, а ми українською мовою. Хто знає пару слів, і так ми трохи спілкувалися, як могли. Але зараз у нас таке, він вчить українську. Він вітається до нас українською. Добрий день, дякую. Всі ці слова він вже знає. І куди нести, який ящик, він вже бачить по ящиках. Який ящик, він знає, в яку аудиторію треба нести. Дуже такий, дуже щирий. Дуже добрий. О, ви чуєте? Він сказав добрий. Він знає, він розуміє, про що я говорю. П'єр Арне отримав відзнаку «Волонтер України», розповідає голова громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мосейко. Коли ми йому вручали цю нагороду, він плакав буквально як дитина. Це для нього дуже-дуже важлива ця нагорода. І коли він поїхав за кордон, він все ж таки вернувся до нас і продовжує працювати на волонтерському центрі. І розгружає, і загружає, і складає мікси, і носить, і переносить. І навіть в нас є Подільсько-Волинська Січ, коли ми в червні місяці готували її до заїзду дітей, він і там працював, ставив палатки, готував табір і зв'язав нас з Норвезьким Червоним Хрестом, ми з ними співпрацюємо. П'єр Арне каже, не очікував, що отримає нагороду. Ця нагорода для мене дуже багато значить і дуже великий момент в моєму житті. Це був сюрприз, і я не знав, що коїться навколо. Багато їжі, якась метушня. Але після вручення цієї нагороди я відчув, що дійсно багато що значу, і це для мене дуже-дуже важливо. На запитання, що робитиме, коли війна в Україні закінчиться, П'єр Арне відповідає. Мене нічого не стримує. В мене немає дитини, немає сім'ї. Я насолоджуюсь перебуванням тут. Мені подобається Україна. Мені подобаються українські люди. Можливо, і залишуся тут. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Подобається тобі вишивати? Будемо ще? А що ти вишиваєш? Розкажи. Отако. Молодець. Вже рушничок.
щоб наші хлопчики, щоб наші всі захисники прийшли додому здоровенькі, щасливі. Щоб в нас все була Україна. Євгенія Михайловська, сидячи у мами на руках, вишиває рушник волі. Перші хрестики на полотні роблять рідні загиблих військовослужбовців. Серед них і Галина Мазник. Її син загинув під Бахмутом 5 місяців тому. Мій син, він дуже любив вишивати. Мені було безліч сорочок, які я його вишивала. Одного разу приїхав він додому і каже: «Мамо, ви знаєте, що кожен узор має свою історію, що кожен узор має якісь свої звичаї, чи звідкись він походить». Я кажу: «Ну, а ти повинен вже знати, якщо ти тим зацікавився, я колись вам розкажу». Він все спішив, кудись пішов, приїжджав по якісь справах, потім почалася та війна. Він пішов на війну, відвоював рік і загинув. Вишити такий рушник запропонували працівники сектору Міністерства у справах ветеранів області, обласної наукової бібліотеки, просвіти та громадської організації «Спілка жінок України». Рушник волі як прагнення нашої перемоги. Ми хотіли навколо цієї ідеї об'єднати всіх людей нашої області, найперше наших матерів, наших захисників, загиблих і тих, які зараз захищають, щоб, вишиваючи рушник, вишиваючи орнамент, притаманний Тернопільщині, вкласти нашу молитву, наше прагнення до перемоги. Розробила схему вишивки майстриня Вікторія Кривоніс. Основним кольором, який тут домінував, був чорний колір. І насправді я не знаю, чи це горе людське, яке постійно то було, а може і ні, а може це наша багата чорна земля, яка родить героїв. Вишити рушник волі планують до 14 жовтня, тоді його передадуть Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. До понеділка рушник вишиватимуть в обласній науковій бібліотеці. Куди його передадуть далі, вкажуть на фейсбук-сторінці бібліотеки. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Запрошую вас. В тій хаті народився мій тато, хаті майже 100 років. Так, нам треба там технологію, ми придумали самі. Створили понжик і ті квадратики, тобто хрестики на вишиванці. Ми робимо понжиком, отакою губкою. Молодець, це дуже гарно якраз фарби налив, так небагато, як треба. Візерунок я графила олівцем, але для цього, ну знову ж таки, це такі мої ідеї, як це зробити, як розграфити візерунок. Я набила цвяшків і протягнула ниточку. Це були поздовжні і поперечні смужки. Чому саме цей візерунок? Це візерунок татової улюбленої сорочки. Взагалі, в мого тата така історія життєва дуже переплетена з історією України. Він ветеран ОУН УПА, 17 років пробув в сталінських таборах. В тій хаті він народився, в цій хаті його арештували. Йому було лише 17 років. Я захотіла, щоб та хата виглядала по-іншому, щоб вона говорила вже не про родину, а про їхню душу, про те, чим була наповнена їхня душа, те, що вони прищепили мені. Дюнка, іди туди, що там? Хто там? Дюнка, іди сюди. Це, напевне, найдавніші фотографії. Це дідусь Іван, татів тато, а бабуся Ганна, його мама, і він же у вишитому строї. Це, напевне, теж фотографія робилася там, в таборах. Тато дуже любив щось майструвати. І ось це його вироби. Він сам робив станок для плетіння бісерного полотна. І ось і це його кроватка. Тато, звичайно, змалечку допомагав повстанцям, носив записки в ліс. Він навіть не знав, куди йому ті записки вшивали хлопці. Каже: «Прийду, нагодують мене смаколиками, знімуть курточку». Футерко, він казав, на курточку. Ось. І десь там в комірцях, чи де зашивали вони такі непси, скручені записки. Це якраз фотографії із таборів. Кольорова фотографія, це вже зроблена, коли татові було 70 чи більше років. І він дуже хотів, щоб на ній був надпис із декалогу: «Здобудеш Україну або загинеш в боротьбі за неї».
Це меблі я також дорожу, це єдиний такий лишився креденс із тих часів, напевно, коли жила ще і бабуся з дідусем. Ось, це серветка, яку вишивала бабуся Ганя, татова мама. І приблизний візерунок цієї серветки мені захотілося також перенести. От я розписала нею грубку. Грубка вже не робоча. Жертвуючи цим малюнком, цим візерунком, ми хочемо грубку переробити. І так. Мені подобається, воно дуже красиво, щоб дідусь це пам'ятав, щоб він це бачив, радів. Тут взагалі дуже тихе місце, дуже класно. Ми намагалися створити ту атмосферу, де дитина буде відчувати тяглість поколінь. Я для себе знаходжу тут кістки заспокоєння. Я відчуваю цей зв'язок. Журналістка Українського радіо «Тернопіль» Лариса Миргородська презентувала книжку для дітей «Повчальні пригоди Медунчика». Авторка каже, написала її ще до повномасштабної війни. Ідея написання цієї книжки виникла багато років тому, коли в нас ще на обласному радіо працювала Оксана Новосельська, вона принесла на радіо букет тюльпанів. В цьому букеті заснув джміль. І коли пелюстки розкрилися в вазі, вилетів джміль. От це був Медунчик, герой моєї книжки. Взагалі книжка покликана розповісти дітям про екологію. Тому що я авторка екологічних радіопроєктів, зокрема екологічний вимір, який виходив в прямому ефірі обласного радіо протягом 7 років. Ми порушували питання, такі гострі питання екології, але звісно, що дітям така подача не підходить, тому я вирішила через форму казки. Книжка вийшла також польською мовою. Лариса каже, пригоди Медунчика вже представили на міжнародному книжковому ярмарку у Варшаві. І перші презентації мої відбулися в українській школі «Материнка» імені Дмитра Павличка у Варшаві. Цю книжку я презентувала дітям-біженцям. Наклад книжки двома мовами «Тисяча примірників» однією з перших прочитала дитячу книжку тернопільська волонтерка Олена Мудра. Вона цікава, цікава тим, що, по-перше, відбувається все в нашому місті. Діти впізнають локації. Старий парк, Баптопільче, ще які моменти, те, в чому вони живуть. І потім Чмелик, він маленький, і він бачить проблеми свого маленького розміру. І тому він розказує про важливі речі дітям. Там, про те, чим недобра, наприклад, газована вода солодка, чи як вести себе в лісі. На презентацію прийшла працівниця Тернопільської обласної універсальної бібліотеки Валентина Павлишин. Я є керівником батьківського клубу цієї бібліотеки і придбала примірник саме для батьківського клубу. Наступна презентація відбудеться саме в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці у вересні у батьківському клубі. З кожної проданої книжки 50 гривень йдуть на збір для ЗСУ. Лариса Миргородська каже, планують придбати цифрову рацію Моторола для наших захисників. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.